Ви коли-небудь чули про невмирущі рослини, які живуть на одному місці десятиліттями? Їм потрібно мінімум догляду, і з кожним роком вони стають все красивіше і красивіше. Уявіть, як маленький саджанець перетворюється на величезний кущ, а відразу кілька рослин – в пишний квітник. Що це за довгожителі, які не потребують омолодження, і вони будуть радувати вас довгі роки? За кілька секунд ви дізнаєтесь весь список. А ще я розповім, що робити, якщо погіршилося цвітіння, кущ почав розвалюватися, і про що сигналізують рослини, коли з'являється багато сухих пагонів. Дорогі садівники, прямо зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал, ми знаємо все про невибагливість в саду. Найбільші довгожителі серед декоративних рослин – трав'янисті і деревовидні півонії. Кажуть, на одному місці кущ може рости до 50 і навіть до 100 років. Я охоче в це вірю, тому що в старих садах зустрічала величезні кущі пишно квітучих півоній, і точний вік яких навіть господарі вагались назвати. А для деревовидних півоній граничний вік навіть вище – від 100 до 150 років. В природному середовищі існування деревовидні півонії можуть дожити до 100 років. А ось звичайні трав'янисті півонії ростуть на одному місці 15-20 років. А деякі півонії проживуть з вами все життя. З кожним роком трав'яниста півонія випускає все більше пагонів і все більше бутонів. Прокидаються півонії дуже рано, як тільки зійде сніг, з землі з'являються червоні носики пагонів. Ажурне листя півонії насиченого зеленого кольору виглядає декоративно протягом усього літа. А в період цвітіння півонії взагалі немає рівних. Білосніжні, рожеві, червоні шапки махрових квіток. Не менш декоративно виглядають прості півонії з ніжними пелюстками і яскравими тичинками. Звичайно, півонія буде рада підживленню комплексними добривами. Забарвлення квіточок від цього стане ще більш насиченим. Якщо у вас виникла проблема і квіти лежать на землі, то встановіть навколо квітучого куща опори. Цвітіння півонії в саду можна розтягнути, якщо підібрати сорти з різними термінами цвітіння. Так, ранні півонії зацвітають всередині травня, а пізні починають цвісти в червні, і цвітіння триває протягом 2 тижнів. Тепер перейдемо до хости. Це невибаглива декоративна листяна рослина, яка може рости на одному місці 15-20 років без пересадки. Хости вважаються тіннолюбними рослинами, втім, скоріш це стосується сортів з синьо-зеленим листям. Сорти з яскраво-зеленим листям, а також варієгатні, тобто ті, що з білими смужками по краях, краще висаджувати на сонці. В тіні вони не покажуть свою красу на повну силу. Хости розрізняються не тільки за кольором і формою листя, але й за розміром куща. Є хости гігантського розміру, а є скромні рослинки з мініатюрними листочками. У хости – квітконоси з дрібними бузковими, білими, лавандовими або фіолетовими квіточками. Вони виглядають дуже ніжно. Окрім того, квіти хости виділяють приємний аромат. Наступна рослина – це лілейник. Його відносять до рослин довгожителів, тому що він не вимагає омолодження і пересадки до 20-30 років. Це дуже красива і просто незамінна рослина для ледачого саду. Лілейники будуть рости, цвісти і зимувати, навіть якщо з ними взагалі нічого не робити. При цьому сортові квіти просто чудові, вони можуть скласти конкуренцію багатьом садовим рослинам. Плюс цвітіння лілейників досить тривале, що вигідно відрізняє їх від тих же ірисів, які, як і півонії, декоративні лише на початку літа. Лілейники бувають дуже різними – і високорослі, які цілком придатні для невисокого паркану, і зовсім низькі, які розміщують на передньому плані клумб. Проте всі вони надзвичайно невибагливі, довго живуть на одному місці і здатні цвісти не лише на сонці, а й у півтіні. До речі, ви знаєте, що квітка лілейника живе один день, але вже наступного дня розкривається нова. І так протягом усього літа з кінця червня до серпня. Лілія кучерява або мартагон лілія. Це дикий вид лілії, який зрідка можна зустріти в лісі. На відміну від садових сортів, ця лілія невибаглива до умов вирощування, може рости в тіні, не боїться ніяких шкідників і не уражається хворобами. Ідеальний варіант для ледачого садівника. Так, я розумію, дорогі садівники, що назвати вас ледачими неможливо. Адже все, що ви робите на власних ділянках, навіть вирощування найменших рослин на найменшій клумбі – це все одно величезна праця, за яку вам величезна вдячність. Тому що природа прекрасна. Єдиний мінус цієї лілії в тому, що вона досить повільно розмножується. Лісова лілія не дає багато діток, тому може рости на одному місці багато років без пересадки. У неї невеликі суцвіття, і вони повністю покривають високе стебло, коли розпускаються. А цвіте вона в червні-липні.
Бадан або бергенія – ще одна рослина, яка перекочувала в сади з дикої природи. Її великі соковиті листки є зимово-зеленими. Це означає, що восени вони набувають яскраво-фіолетового кольору, зимують, і ранньою весною, як тільки сходить сніг, ці листочки оживають і знову зеленіють. Бергенія може рости як півтіні, так і на сонці. Завдяки своїм великим кореневищам рослина швидко розмножається, утворюючи пишні острівці великого листя. Бергенія цвіт те навесні однієї з найперших викидає невеличкі квіткові стрілки, на шапках яких розташовуються дрібні квіточки насиченого фіолетового або воскового кольору. Ще один невибагливий багаторічник, який швидко розростається і росте в будь-яких умовах десятиліттями – ірис сибірський. Звичайно ж, непогано їх періодично розсаджувати, не рідше одного разу на 5 років, щоб дати їм більше простору. Його міцні мечоподібні листя з блакитним відтінком виглядають дуже декоративно до пізньої осені і створюють чудовий фон для інших квітучих рослин. Цвітіння ірису сибірського скромніше, ніж у сортових бородатих ірисів. Проте велика кількість синіх, блакитних квіточок на міцних квітконосах нікого не залишить байдужим. Особливо пишно іриси цвітуть на відкритих сонячних місцях. Вони цвітуть 2-3 тижні в червні-липні. Зараз дуже популярна рослина, і, напевно, немає такого квітникаря, який би не полюбляв флокси. Ну, скажіть, хіба є полісадник, в якому не знайдеться хоча б декількох сортів цього яскравого багаторічника? Селекціонери люблять цю рослину, і виведені сотні, якщо не тисячі сортів флоксів метельчастих з різним забарвленням квіток. Вони можуть бути однокулірними – від білих, рожевих до насичено-фіолетового, або двокулірними з контрастною серцевиною. Аромат квітучих флоксів неможливо сплутати ні з чим. Росте флокс досить швидко, і з кожним роком на кущі з'являється все більша кількість великих квіткових шапок. Є у флоксів і слабке місце, вони схильні до ураження борошнистою росою. Але якщо врахувати цю особливість і обробляти рослини системним фунгіцидом, то в іншому флокси можна вважати невибагливими і високодекоративними багаторічниками. Цвітіння флоксів в саду можна подовжити протягом усього літа, якщо правильно підібрати сорти. Найбільш ранні зацвітають всередині червня, цвітіння триває протягом 2-3 тижнів, і висота флоксів може варіюватися в залежності від сорту. Враховуйте це при посадці рослин. Слухайте, рекомендую переглянути інші відео на каналі Флоріум. У нас є величезна кількість легких для розуміння відео, без складних термінів і води. В них ми розповідаємо все про невибагливі до догляду сади. Заходьте, підписуйтесь і завжди будьте в курсі новинок. Ну і звичайно, Флоріум – це близько 5000 найменувань рослин безпосередньо із Голландії. І тільки у нас ви можете купити за найкращими цінами. Ви можете переглянути наші каталоги, де діють вигідні знижки на саджанці і цибулинки. Линки за посиланням під цим відео. Ми відправляємо поштою по всій Україні. Переходьте прямо зараз. А ми продовжимо ще з одним красивим, найбільш невибагливим квітучим багаторічником. Це барвінок. Він добре росте на сонці і в півтіні, мириться з бідними ґрунтами, росте без надмірного поливу і без підживлення. Швидко поширюється, утворює ажурний килимок або пишну куртину. Куртина – це група однакових по виду рослин. Листочки у барвінка невеличкі. Виведені сорти з двокольоровим забарвленням листя – біло-зелені або жовто-зелені. Має прості квіти, і вони нагадують квіти флокса метельчасто. Але вони не зібрані в соцвіття шапки, а розташовані на стеблах поодиноко. У диких видів барвінку – синьо-блакитне забарвлення, у сортових – забарвлення квітів найбільш різноманітне – від рожевого до бузкового і фіолетового. Він зацвітає ранньою весною. Лаванда вже давно вибивається в невибагливі багаторічники. Лаванду вузьколисту або англійську можна вирощувати у відкритому ґрунті в будь-яких областях, адже вона адаптована до досить холодних зим. До речі, в Україні на сьогодні існує вже досить багато лавандових полів. Поділіться в коментарях, хто вирощує лаванду. В період цвітіння лаванда наповнює сад впізнаваним ароматом. Перші колоски лаванди розпускаються ранньою весною, а пік цвітіння припадає на середину літа. Якщо вирощування лаванди все ж таки викликає труднощі, то її можна замінити на перовскію. Цей багаторічник здалеку можна прийняти за лаванду. Його пагони також міцно тримають вертикалі і йдуть від самого кореневища. Кольорна гамма також близька до лаванди. Вона має бузково-фіолетове забарвлення. Цвітіння перовської починається в липні і триває до кінця літа. Всі частинки рослини видають приємний аромат, схожий на запах шавлії. Ця рослина невибаглива, посухостійка і добре зимує.
Про шавлію також скажу. Вона наповнює сад приємним ароматом, а її фіолетові квіти створюють ідеальний фон для троян та інших красиво-квітучих чагарників. Його колоски, суцільно вкриті дрібними ароматними квіточками, виглядають дуже мило, погодьтеся. Багаторічна шавлія витримує морози до мінус 10-12 градусів. Приблизно раз на 5 років рекомендується пересаджувати кущі шавлії. Але деякі сорти можуть без проблем перебувати на одному місці 7-8 років. Знайшла для вас цікавий факт. Ви можете собі уявити, що листя шавлії багате вітамінами, а багато речовин, які містяться у них, є інгредієнтами протизапальних, знеболюючих та антисептичних ліків. А тепер про те, як же зрозуміти, що рослину пора розділити і омолодити. Адже ми вже з'ясували, що на одному місці, не втрачаючи своєї декоративності, різні рослини можуть рости різну кількість років. Від 3 років, наприклад, іриси, і аж до більш ніж 10 років, наприклад, півоні, хости і все, що я перерахувала. Тому в першу чергу звертайте увагу на зовнішній вигляд і стан рослин. Якщо ви помітили, що центр квітки почав відмирати, або кущ почав розвалюватися, або погіршилося цвітіння, або численні сухі пагони, при тому, що ви нормально зволожуєте ґрунт. До речі, цей сигнал фактично вказує на часткове відмирання кореневої системи. Всі ці ознаки свідчать про те, що рослину пора омолоджувати. І найкращий час для пересадки – рання весна. Пересадка восени небезпечна тим, що рослина на новому місці не встигне добре вкоренитися і прижитися до настання морозів, і взимку може просто вимерзнути. Ніколи не викопуйте багаторічні рослини під час їх цвітіння. Це найвідповідальніший момент в житті будь-якої рослини. І якщо пересадка припаде в момент цвітіння, то приживлюваність рослини на новому місці різко знижується, а цвітіння наступного року швидше за все не настане. В кращому випадку рослини зацвітуть тільки через рік. Дорогі садівники, я дякую вам, що ви були з нами до самого кінця відео. Ставте лайк, підписуйтесь і дивіться наші нові відео. До зустрічі!